Шановні громадяни України, у травні, який зазвичай розмальовує світ яскравими фарбами, тим не менше є дні, що навічно закарбовані в чорних тонах. І один з них – 18 травня. День, коли у 1944 році почалась примусова депортація кримських татар. Сьогодні Україна вшановує всіх жертв геноциду кримсько-татарського народу. Сьогодні кожен з нас розділяє разом з вами цей біль. А отже, сьогодні кримських татар в Україні стає щонайменше 40 мільйонів. І як одна країна та одна сім'я, ми кажемо сьогодні не вони, а ми. Ми не забудемо, як нас вигнали з власного дому і везли кілька тижнів за тисячі кілометрів від нього. Як ми змогли повернутися лише через 45 років. Як ми не впізнали рідний дім, де були стерті історичні назви та пам'ятки. І найголовніше, ми не пробачимо, що 70 років потому ми були змушені знову покинути свій дім через російську анексію. А тих із нас, хто залишився, окупаційна влада переслідує, утискає та ув'язнює. Я поклявся кров обмити з ран твоїх, народи мій. Цими словами починається гімн кримсько-татарського народу. Через 77 років з дня його депортації і 7 років від анексії Криму ми знаємо точно – рани не загоїлись. Час не лікує. Слова не допомагають. Тож від початку президентства мій принцип був дуже простим. Не гасла, які багато разів чули, а дії, на які багато років чекали. В пам'ять про мужність кримчан, які підтримали єдність України на багатотисячному мітингу в Сімферополі, засновано День спротиву окупації Криму і Севастополя. Я підписав указ про заходи з деокупації і реінтеграції півострову, зокрема, стратегію розвитку кримсько-татарської мови до 2032 року. Для активного захисту прав кримчан з боку України та міжнародної спільноти ми створили формат «Кримська платформа». Її перший саміт – відбудеться вже 23 серпня. Я дякую багатьом державам, які вже підтвердили свою участь, і впевнений, що їх перелік буде ще більшим. Ми також розробили і затвердили те, що мало б з'явитись ще 7 років тому. Це стратегія деокупації та реінтеграції Криму і Севастополя. Нею передбачений основний пріоритет – відновлення і забезпечення прав кримських татар як корінного народу. І сьогодні я вношу на розгляд парламенту невідкладний законопроект про корінні народи. Впевнений, що у стислі терміни депутати України розглянуть і закріплять статус корінних народів України, зокрема кримських татар. І нарешті зроблять те, що відкладали 30 років, 8 скликань Верховної Ради і всі попередні президенти. Дорогі громадяни, кримські татари часто порівнюють свій народ з ластівками, які неодмінно повертаються додому за тисячі кілометрів від рідного краю, культури, мови і релігії, коли небезпечною була навіть згадка про Крим і дітям забороняли малювати море, а під час перепису населення дозволяли називати себе тільки татарами, без слова «кримські». Так от, незважаючи на все це, вони ніколи не сумнівалися, що обов'язково настане день, і вони повернуться до рідного Криму. І сьогодні ми маємо не лише розділити з ними спільний біль, але й навчитись такої ж єдності та незламності
віри. Віри в те, що Крим обов'язково повернеться до України. І тут можна бути скептиком, а можна згадати строки кримсько-татарської поетеси Лілії Буджурової. Пророче написані понад 30 років тому. Когда мы вернемся домой всем народам, придется вам вспомнить, откуда мы родом. Придется вам вспомнить, откуда вы сами. Незваными здесь объявились гостями. Когда мы вернемся, а мы все вернемся, однажды в степи или горах соберемся и весело с музыкой справим поминки по вашим указам, по вашим дубинкам. Вічна пам'ять всім жертвам геноциду кримсько-татарського народу. Схиляючи перед ними голови з надією на перемогу справедливості і перемогу правди, українці разом з кримськими татарами сьогодні промовляють: Крим буде вільним. Крим сербест Оладжак.